Вітаю вас, дарагія сябры! Я, Алесіч Юлія, вучуся у сярэдняй школе нумар 16 горада Мазыра, у 7 В класе. Я прочитаю верш Ніла Єлевіча «Маці». Я заходжу на двор, я кажу їй «Са святом!» і цілую знайомые родные вусны, і беру під руку, і йду з її в хату, де від припічка б'є дух гарячий, капусний. Я гляджу її в очі, що світяться щастям, гладжу руки сухі, пропахлые зеллем, і хилюся до серця. А треба б упасти перед ёй, недужной, сивой, на колени. В очі, маці, у довгие зимние ночи вы над нами веселыми зорками зяли, вы у нестерпной дремоте зліпалися ночи, що сміхалися нам, забавляли. Руки, маці, вы у працы не знали пронуки, вы носили штогод мозолі, як бабіни, вы аж ныли увечары. Милые руки, повіваючи нас перед сном голубиным. Сердце, маці, наш боль був твоїм, не іначай. Сором наш ти носила велизарным гором. Кропля ж кожная, радости светлой, дитячей, наполняла тебе, разливалась мором. А теперь ей одно — на сынка наглядеться. Жаль и горечь, и боль мне душу протинає. Як же поздно, любимые дети, мы неудячность свою разуметь починаем.